Вітаю новинний випуск на телеканалі ЮАСУМИ. Олег Кучерявий, голова Кролевецької райдержадміністрації, відкинув звинувачення у вимаганні хабаря. Вчора ввечері він розмістив у Фейсбук пост про це, а сьогодні вранці пояснив нам, чому. Розмовляли з ним телефоном. Під час обшуку в кабінеті жодних предметів вилучено не було. Ні грошових знаків, ніяких інших документів. 65 тисяч мені ніхто ніяких не давав. Я відкидаю будь-які звинувачення. Інформацію про те, що голова однієї з районних державних адміністрацій Сумської області вимагав хабар – 65 тисяч гривень – з'явилась вчора. За версією Департаменту захисту економіки Нацполіції України, яку озвучила його речниця Наталія Калиновська, за участі посередника посадовець начебто мав узяти гроші за вирішення питання про виділення землі у приватну власність на території цього району. І що посередник, екс-начальник районного відділу Держгеокадастру, отримав дома частинами гроші, що мали передати керівнику райдержадміністрації. Посередника затримали, сказала Наталя Калиновська. Наразі вирішується питання про повідомлення підозри фігурантам справи. Благодійна екскурсія відбудеться сьогодні в Сумах, проведе її гід-амбасадор Ольга Зінченко. Оплата за екскурсію не фіксована, її можна внести в будь-якій сумі. Зібрані кошти будуть перераховані на підтримку програми «Допомога пораненим військовим». Для бажаючих взяти участь у заході зустріч сьогодні о 18:00 біля фонтану «Сумка». У Сумах сьогодні завершиться дитячий турнір з хокею на траві «Кубок Екопродукт-2019». Влаштували його в 16-те у дитячому парку «Казка». 6 хлопчачих та 6 дівочих команд стали учасниками турніру. Грали за коловою системою у двох групах. Участь брали команди з 6-ти Полтави, Коростеня, Калинівки, Бердичева та Мінська. Сьогодні нагородять переможців. Сумський волейболіст продовжить кар'єру у Греції. Дмитро Сторожилов підписав контракт з клубом «Офі Крит» і гратиме у вищому дивізіоні місцевого чемпіонату. Наразі розпочав підготовку до сезону. Марина Максименко розповість більше. Щоденні тренування, кроси та тренажерна зала. Так Дмитро розпочав підготовку до нового сезону. Зараз тренується двічі на день. Мій менеджер зателефонував мені та сказав, що є така пропозиція, можна грати у команді «Офі», яка знаходиться на острові Кріт. Це чемпіонат Греції, вищий дивізіон. Ми поміркували з ним 2 тижні на цю тему і вирішили, що ми згодні, тому я підписав контракт цієї команди. А що відомо про цей клуб? Цей клуб був заснований у 1926 році, тобто це команда з великими традиціями. Загалом Дмитро тренується понад 25 років. У 2017 році він став чемпіоном Євроліги у складі національної збірної. Здобув срібло у чемпіонаті та Кубку Іспанії. 7 разів вигравав розіграш Кубку України та 6 чемпіонат. Минулий сезон грав у суперлізі за серце Поділля. Я виступав цей сезон за вінницьку команду. Ми здобули 2 місце у Кубку, 2 місце у чемпіонаті. Я був визнаний кращим гравцем в Кубку і в чемпіонаті. Минулий сезон для мене була потрібна невелика пауза, тому що я тривалий час грав за кордоном. Я вирішив пограти цей сезон на вітчизняному майданчику. Це зала «Укрхімпроекту», куди Дмитро прийшов на перше тренування у 7 років. Сюди хлопця привів тато-волейболіст. Сьогодні тут разом з першим тренером Володимиром Бугайовим. Я пам'ятаю всіх спортсменів, які до мене приходили з дітьми. Дмитро теж. Його привів батько на тренування. Йому було приблизно 7 років у спортивний зал. І сказав, візьміть хлопця. Я кажу, так маленький ще. Ну, візьміть, волейболіст, батько. Попробуйте. І дякуючи своєму характеру, да, і у нього все зразу розумів і дуже-дуже над собою працював. Чи одразу поставили його на ту позицію? Зв'язуючим, да, батько теж був зв'язуючим, так що, в принципі, ця позиція була для нього вже, мабуть, спочатку, як тільки він ще, мабуть, так народився. У Грецію Дмитро поїде на початку серпня. Там ігровий сезон розпочнеться у вересні. Марина Максименко, Валерій Коваленко. Новини на ЮАСУМИ.
І поки що це вся інформація. О 17-й продовжимо. Залишайтесь з нами.